У зв'язку із напруженою ситуацією в країні депутати Ужгорода зібралися на позачергове засідання сесії. Позачергове пленарне засідання 16-ї сесії Ужгородської міської ради. На порядку денному всього 4 питання. Усі фінансові. Стосувалися виділення коштів для територіальної оборони, збільшення резервного фонду на випадок надзвичайних ситуацій. Депутати заслухали Ігоря Тищука, начальника Ужгородського районного центру комплектування та соціальної підтримки. Відповідно до закону про національний спротив 1 січня Збройні сили України приступили до комплектування станом на 15 січня в цілому сформували підрозділи територіальної оборони України, які входять до складу окремого виду сил Збройних сил України і називаються сили територіальної оборони. Окреме командування створено в Збройних силах окремі бригади територіальної оборони в межах кожної області, в кожному адміністративному районі створені окремі батальйони територіальної оборони. Депутати міської ради одноголосно вирішили до 2 мільйонів гривень на 2022 рік збільшити обсяг міської програми організації та забезпечення підрозділів територіальної оборони. Для матеріально-технічного забезпечення сил територіальної оборони ми внесли зміни до програми, збільшили її на 2 мільйони гривень, і в змінах до бюджету ми передбачили 1 мільйон для сил територіальної оборони. У випадку, якщо буде потреба ще збільшення коштів, ми також зберемося на сесію і у нас програма вже прийнята, тільки внесемо зміни. Ми передаємо ці кошти для військових. На вчора була нарада в обласній державній адміністрації. Це може бути радіостанції, це можуть бути інші матеріальні цінності, які потрібні. Окрім того, підтримали зміни щодо збільшення вдвічі обсягу програми створення та поповнення міського матеріального резерву для запобігання виникненню і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій у місті Ужгород. Це є матеріальний резерв Ужгородської міської територіальної громади. Це у випадку надзвичайних ситуацій, в такої форс-мажорної ситуації або ситуації, яка, розумієте, про що я говорю, у нас програма вже є прийнята на 100 мільйонів гривень. Ми також припиняємо тоді роботу всіх інших напрямкам по будівництву доріг, по всьому різних капітальних вкладеннях, і вносимо зміни до бюджету, і вже цю програму наповнюємо коштами для того, щоб можна там було купляти там різні продукти харчування, там воду, там противогази. Депутати наголошують, це тільки міри запобігання. Закликають ужгородців не панікувати. Тобто, у разі чого Ужгородська міська рада оперативно збирається і одним рішенням змінами до бюджету виділяє ці гроші на армію, аби уникнути довгих бюрократичних зволікань. 34 з 38 депутатів Ужгородської міської ради на місці, за кордон ніхто не виїхав, на відміну там від депутатів Верховної Ради. Четверо тих, які відсутні, вони зараз на лікарняному хворі дому. А вже завтра на позачергове засідання сесії зберуться і депутати Закарпатської обласної ради.